З нами на прямому зв'язку Микола Зінько. Це командир роти вогневої підтримки 5-ї ОШБР. Микола, вітаємо вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Я на початку скажу про збір, який відкрив наш телеканал, але якраз для підтримки 5-ї ОШБ, для того, щоб хлопці і дівчата нормально перезимували, це усілякі пічки, налобні фонарики, ліхтарики, це станції підзарядки, ну, тобто все те, що допоможе нашим захисникам краще пройти зиму, тому якщо у вас є така можливість, долучайтесь, будь ласка, QR-код, номер картки, все на екрані. Але давайте питання до Миколи. Микола, давайте поговоримо про оперативну ситуацію на вашому відтинку фронту. По всій лінії зіткнення, часті штурми, ворог прощупує нашу оборону, намагається десь знайти слабке місце, щоб вже потім штурмувати більшими силами. Наскільки часто вони намагаються шукати ось ці слабкі місця, і від чого це інтенсивність має на увазі, від чого вона залежить? Чи це є темний або ясний, світлий час доби, чи, можливо, якісь інші чинники? Ну, переважно це світлий час доби, це сірість ранкова або вечірня, коли слабша видимість, коли туман, тоді в рази збільшуються якраз оці маленькі піхотні групи, які пробують десь знайти щілину в нашій обороні. Тобто багато що залежить від погоди, від видимості. Цим користується і ворог, ну і ми також користуємося такими перевагами. Коли переваг, в який сезон більше? Коли, звичайно, літо, є більше листя на деревах, є, тобто, трава, і можна будь-де сховатися, бути менш замітним. Відповідно, твій камуфляж зливається з навколишнім середовищем, то зараз такого немає через те, що температура повітря понизилась, і в тепловізійні дрони дуже добре видно людину, яка має більшу температуру, чим навколишня. Тому все-таки в теплу пору року легше робити певні маневри. Ви знаєте, військові завжди говорять про листочки, про якусь зелень, зеленка, як кажуть військові, у теплу пору року. Але коли я дивлюсь відео з тих посадок, де тривають бойові дії, то там вже ні про які листочки не йдеться. Там просто все випалене, все скошене. Чи така ситуація не всюди? Звичайно, що не всюди. По-перше, природа завжди бере своє, приходить весна, і навіть де дерева скошені, будь-які оці з першого погляду здається, що це все вже мертве, але природа бере своє, як я казав, і починає все зеленіти. Місця, де бойові дії тривають довше, де є такі більші зіткнення, звичайно, що то випалена земля, там цю зеленку її тяжко знайти, але підходи до цих позицій, десь, щоб добратися, це ж не приїжджаєш ти зразу на позицію. Відповідно, оці підходи, вони маскуються. Ну, я не буду питати про те, як ви їх маскуєте, а запитаю про те, чи ви розумієте, як росіяни проводять усі маскувальні так звані заходи з огляду на те, що ви сказали вище, погодні умови і добра видимість. Ну, звичайно, коли дуже добра видимість, набагато менше цих груп, тобто вийти в хорошу погоду, попробувати нас заштурмувати, це рівнозначне смерті. Коли ворога замітили ще далеко на підходах, шансів у нього немає дойти. Що із вогневим зараз паритетом? Якщо говорити про артилерію, певний паритет є, чуть-чуть більше артилерії ворога, але можу сказати, що наша артилерія все-таки працює прицільніше. На рахунок, наприклад, авіації, ну тут, на жаль, ворог має перевагу і трошки завдає нам клопоту якраз кабами, яких у них достатньо. Якщо говорити про тенденцію, чи ви фіксуєте збільшення ось цих кабів, тому що на окремих напрямках, ну, ви знаєте, певно, певний деякий період до цього була інформація і про збільшення використання кабів, але так само і про їхнє вдосконалення, тобто вони летять точніше і на дальші відстані. Лінія зіткнення, тут про відстань не йдеться, тут більше про кількість,
І якщо говорити кількісно, ну все залежить. Якщо готується якийсь штурм, якщо вони не можуть взяти нашу якусь позицію і втратили там дуже багато вбитими, то починається якраз після таких обстріл кабів. Тобто все залежить від ситуації.